Вітаю, дорогі друзі! Вітаю всіх вас, всіх, хто не спить, хто всі сьогодні зі мною в часі сови. І я сьогодні не випадково обрала собі місце між двома красенями. Це мої гості, це мої друзі. Зустрічайте зі мною в часі сови заслужений артист України Олександр Тищенко, співак, композитор, аранжувальник. І його яскраве продовження теж Олександр Тищенко, музичний продюсер, звукорежисер і співвласник і директор студії звукозапису «Зимовий сад». Олександр Тищенко, Олександр Тищенко. А для чого я це зробила? Щоб згадувати бажання протягом цих наших хвилин. І, до речі, хто зі мною солідарний, хто зі мною згоден, будь ласка, я запрошую всіх загадувати бажання. Просто ми вам це сьогодні дозволяємо. А першим бажанням буде яке, хлопці? От розкажіть мені, що складається поняття справжній музикант, який він має бути? Я гадаю, що просто професіонал, який має вищу освіту, який грає, співає, вміє писати музику, можливо, навіть і вірші, і може впливати на публіку. Раніше я так і думав. Раніше. Сьогодні, знаєш, така переоцінка всіх цінностей, не тільки в цій країні, взагалі у світі. Тому що величезна кількість людей рветься до мистецтва, які взагалі нічого в цьому не розуміють. Ну, це ж правда. Колись були ці худради кляті, пам'ятаєш? Що пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш, то я пам'ятаю. Пам'ятаю, але чому кляті? Краще вони сьогодні були присутні в нашому житті. Це неможливо. Це я здавав програму 12 разів просто. Люди, які від плуга сиділи, мене оцінювали. А сьогодні інше збочення. Сьогодні у кого є копійка з душі якась, вмієш ти співати, не вмієш ти танцювати. Гроші є, вперед на сцену. Ти на сцену. Грошей нема, на сцену тобі ходу немає. Нема копійки, нема. Єдине, що я дуже коротко, я що побажаю би цій країні, все ж таки, от ми на Росію дивимося. Там просто продюсування як таке, воно вже в своєму апогеї, так як у всьому світі. Тому там багато зірок, можливо, в основному там наші зірки. Знову ж. З України все так. В нас немає централізованої бази вирощування зірок. Людина, якщо талановита, їй допомагають у всьому світі. Беруть великі компанії і вирощують світову зірку. У нас окремі продюсери навпаки топлять зірку, щоб вона не складала конкуренції йому. Ні, ні, забирають всі деньги. Забирають всі деньги, і потім тільки топлять зірку. Так що хто зараз артист, то не артист, яка музика, який композитор, я дуже поважаю особисто Андрія Данилка. Нормальний, порядний хлопець, і те, що він творить, натворив у світі взагалі, це чудо просто, це ж правда. Але, скажімо, музика там інструментальна, я послухав, вона мені не цікава. Тобто в нього є освіта музична? Немає. Але він пише, вдало смішить весь світ. Да, але він йому пише, це вдається пише, чи не єдиному? Вдається. От так. Де критерій? Ну, скажи, він спеціаліст чи не спеціаліст? Так що я трошки помовчу. Я думаю так, якщо від Бога є, пиши з Богом. Якщо немає, посидь тихенько помовчи. От так, я думаю. А освіта, от в мене там діюча освіта, я тобі скажу, в нашому мистецтві сучасному барди, це ж фізики, це хіміки всі, в основному. Це ж не музиканти, які правильно закінчили концерт, це люди, які займаються іншою професією. Так і тут. Сучасне мистецтво, все ж таки, бажано, щоб була і освіта, і виховання. Ну, якщо немає, але від Бога, слава Богу. Я пью, мадам, клико из пенного бокала. Забыть мне нелегко все то, что отзвучало. Ушло, как сон, как дым, а ты легко воздушно. И пить клико с другим ты будешь равнодушно. Прима-балерина, сон мой и мечты. Прима-балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам. Но узнал я цену всем твоим
слова. Жизель, Манон Лескон, Адиль, Адет, лукавят так легко в коварном полусвете. Уходит все, как дым, а ты легко, воздушно, и пить легко с другим ты будешь равнодушно. Но холод на душе, а взгляды так нескромны, слова одни клише, бездушны, бездуховны. Ушла любовь, теперь ни страсти, ни огня, ты потеряла все, и не зови меня. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь спиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Позовешь, но я призыв не стану слушать. Измен твоих змея так истерзала душу. Ушла любовь, как дым, а ты легко воздушно, и пить клеко с другим ты будешь равнодушно. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Я між вами загадаю бажання, щоб український шоу-бізнес був на такому рівні, як і в кожній країні, припустимо, в Америці, припустимо, в Франції, в Англії, в Німеччині. Ну, нас космос. Так би хотілося. Невже наші музиканти, наші співаки і співачки гірші? Вони кращі, вони красивіші, набагато і талановитіші. Чому вони в занепаді? Чому українські музиканти, припустимо, співаки, співачки випускають диски для того, щоб їх просто, вибачте, подарувати? А там це ціла бізнесова структура. У нас колосальний шанс. І просто ми ще набрали тих обертів, які у всьому світі вже. Ну, це, ми ж спізняємося на покоління. Але потенція колосальна. Треба поспішати, треба бігти. Саша пише багато дуже співаків на своїй студії, молодих, і дорослих, і зірок, і не зірок. І він дивується вже скільки років, каже, я слухаю, ну, багато дуже людей, які не вміють співати, приходять. Так само, ми їх відправляємо. Але ті, хто вміє співати, ну, це такі колоді, знаєш, невичайні. Але я знаю, і ви знаєте, що можна записати і тих, хто не вміє співати, і досить вдало записати. Безусловно, сьогодні, слава Богу, техніка дозволяє це робити. Це буде студійний проєкт, але не більше, але не живе виконання. Раніше це було невозможно ніяким образом, хоч 100 перезаписів, якщо ти петь не вмієш, ну, це невозможно. Сьогодні це, може бути, к щастю, може бути, к сожалению, я не знаю, але це можливо, це правда. Це дає огромний потенціал тим людям, які не хотят быть звездой, а хотят просто спеть для себя, для своих друзей, кстати, для родителей, для кого угодно. Таких людей очень много, и они приходят к нам, мы им помогаем, слава Богу, и они очень счастливы и довольны. Но переважна кількість все ж таки тих, які хочуть бути на сцені, і притім співати, і під фонограму вдало записано. Конечно, конечно, но приходят, бывают тоже вот такие люди, и девочки, и мальчики, и постарше люди, которые, ну, просто потрясающе поют. Вы знаете, я... Ведь природы. Да, вот. Мают талант. Никакого образования даже близко нету. Но там не то, что ничего выравнивать не нужно. Человек встал,
2-3 раза песню в подряд спел, немножко ручечки подкрутили, что-то подсвели, пожалуйста. Но человек, к сожалению, без денег и ну, не может он вырваться на эстраду. А можно загадати бажання, щоб звукорежисери, тобто всі студії України все ж таки відмовляли бездарним співакам на студіях? Можливо, тоді буде теж менше бажання бездарних співаків на сцені. А я між вами, між двома Олександрами Тищенками, загадаю це бажання все ж таки. Нехай б всі якось врахували цей момент. Чи навпаки, от саме ці люди платять гроші? Великі гроші, щоб записатися і звучати. Я ще згадав про те, що, можливо, є дійсно люди, які мають можливість, копійку якусь там мають. Там, але як цим займатися, куди себе нести, не знаю. Так от, чого ж я це згадав. Сашко мені приніс півроку тому пропозицію, показав мені, як він це все бачить. Придумав він таку... Саша, як це називається? Те, що ми придумали, написали колосальний такий твір аудіо і відео. Трьохгодинний, як стати дійсно, як допомогти починаючим зіркам. Не маєш абетки ні для чого взагалі. Ти от така співачка, а куди бігти? Да, куди ту копійку пхати? Розумієш? Це правда. А він придумав, думаю, давай попробуємо. Абсолютно случайно придумав на самом деле. Так получилось. Не помню вже, коли це було, із-за чого. Случайно прийшла ідея, я думаю. Ну, кладец же ж дома сидит, да? Почему бы не использовать это в бизнесе? Просто гений. Не в музыке, а именно в бизнесе, да? И при этом еще на самом деле людям помочь. И пришла такая идея сделать видеоуроки, ну, как это уроки можно назвать, да? Первоначально это задумывалось как просто школа вокала, чтобы он видеоуроками научил людей петь через интернет, чтобы, ну, неважно, как угодно, да? Или так просто покупать диски, продавать. Но когда мы стали это все делать вдвоем, там писали сценарий, все это разрабатывали, у нас получилась такая, скажем, махина под названием вообще как вырваться, да, вот. Как стать звездой. Как стать звездой, ну, грубо говоря. Артистом. Да, вот как быть артистом. Не просто петь. Петь там не только... научишь до ног, ты же понимаешь сразу, да? Это надо пройти школу огромную, конечно. Там не только уроки вокала, там и как правильно в студии себя вести, как уроки поведения на сцене. Что там еще? Полгода. Как правильно общаться, разговаривать с медиа, то бишь и радио, и телевидение, и ну, все. Какие компании продюсеры? Как с продюсером? Как разговаривать, как одеваться? Ну, то есть полностью весь комплект, чтобы человек, который не имеет никаких возможностей, но огромное желание трудиться прежде всего трудиться, потому что труд огромнейший, просто огромнейший. Да, если есть вот это вот желание, я думаю, что мы через месяца два это уже запустим. На всю Украину, а на будущее пойдет на Россию. И я думаю, что это людям будет на самом деле очень сильно помогать. Это реально будет помогать. Да, понимаешь? Это будет реальная помощь, да. Которая... Они просто побалакали и посидели. Пивроку просто. Понятное уже. Дело, что невозможно научиться петь за там, час-два. Да? Это огромное искусство долгое, которое люди годами учатся. Вот. Но какие вот какие-то азы. Ну, перший раз, перший класс. О, дивись, там... С чего начинать? Вот, я хочу спевать. Спевай. А ми ні, дивись, як отак, так, так і так. Правильно зробили? Абсолютно. Я згодна, навіть просто мовчу і слухаю, думаю, ви просто, хлопці, читаєте мої думки. Мабуть, я... Це, до речі, презентація, що ніхто в Україні не знає про цю розмову. Це ми спонтанно, я згадав, бачиш. Я думаю, що ніяких тут немає секретів. Правильно? Скажіть, будь ласка, а чи ми зможемо якось найближчим часом, можливо, після виходу цього проєкту, в прямому ефірі продемонструвати? Безусловно. Без питань. На прикладі, можливо, якоїсь молодої творчої особистості. Дуже багато відео. Я вам допоможу. З радістю. Як професійна співачка і як професійний викладач, до речі. Ти... Мені ні, це не так. Ти оціниш. Я буду експертом. Член журі. Я буду експертом. Так, сонце, так. А членів журі ми теж запросимо. Але музикантів. Не від плуга, як ти сказав колись у цьому. Ні, не дай Бог, да. Від плуга теж мусять бути спеціалісти, і спеціалісти плуга теж повинні бути, але вони мусять займатися своєю справою. Конечно. А музиканти – професіонали своєї справи, і ми мусимо це робити теж професійно. Я знаю, що існує у вас безліч проєктів, у Сашка є проєкт. Він такий молодий, а в нього вже безліч проєктів. Ну, проєкт, так, да, проєкти не один, їх на самом деле шоу много. Шоу-бізнесових проєктів. І шоу-бізнесових, і простих. От один, от зараз вже закінчується один із проєктів, ми почали його в початку цього року. Мы запустили серию по 20 караоке-клубам разных вечеринок с подарками. Это конкурсы, вокальные турниры, скажем так.
вот, где люди проходят разные туры, там свои члены жюри собираются, и, значит, каждую там где-то в пятницу, где-то в субботу люди получают бесплатную запись в нашей правда? Студии, как премия, скажем так. Вот. И это до сих пор работает, еще будет работать до 29 июля. Вот. Второй такой проект, мы только сейчас начинаем, это будет серия вечеринок под открытым небом, open air. Первая, тематических вечеринок, именно тематических. И вот первая из них у нас будет проходить 20 июля на Трухановом острове в 8 часов вечера. Приходите, кто желает. Это будет не просто... Звечора до рання. Да, это как будет да, до утра. Это ты будет... самый, что... Принцесса, це приходи. Это совпадает с часом совы. Как раз ну, все да. совы разбираются. Это будет не просто вечеринка. Мы будем большую часть денег отдавать в благотворительный фонд детям-инвалидам. Вот, именно с этой целью эта вечеринка собралась. И прекрасная мета. И благородная именно, мета. Да, как бы вот придумали вот таким вот образом сделать, помочь, хоть как-то, хоть чем-то помочь. Вот таким вот образом. А что до написания песен? Це вже по, здається, по твоїй лінії роботи да, і зайнятості. Ми слишком давно вже працюємо, так вже плідно, як, скажімо, партнери, да, студія на син навпіл, і да. батько, партнери, да, ми, друзі. Так. Прекрасно. І якось Сашко став досить рано заробляти копійку вже, і я так подумав, а чому цю копійку у нього не забрати, не відбирати? Що ти там? Знову ж таки, благородна мета. Ну, купив ти собі машину, хватить, давай вкладай в студію. І довелось так, все, купили техніку і працюємо вже. І ну це жарт, а насправді так, так воно і є. І почалося все ж таки з батькових да. внесків. Ну, я начнем, так начнем з того, що студія сам, продав, сам бренд Зенісад з 97-го года студія существує. Зимовий сад існувала група, да, існувала конечно, і є конечно, вона конечно. Нині. І сьогодні це ще й одне в мене назва студії. І студія була офіційно відкрита в 97-му году. Вот, но, скажем так, случилась у нас небольшая проблема, в общем, она сгорела, скажем так. Да, вот. Не только студия, ресторан, и павильон, да. и вся машина, ну, бывает так, ничего страшного. И, мы сегодня посмехаемся, и одни думки дотримуемся, что нехай это будет самая величезная трагедия в жизни. Четыре года мы ее не восстанавливали, а вот потом, как уже я тебе сказал, когда немножечко уже подрос, вот такая вот идея возникла, давай делать, потому что... Еще тяжко одну... Дуже тяжко одному працювати. Якщо вдвох, це вже два кулаки, це сила, розумієш? І колосальне довір'я, тому що це мій син і його батько. У нас одна сім'я, і ми, ну, всі проєкти, Повалій, Ліхута. Коли сімейний бізнес, все ж таки це допомагає. От кажуть, що це погано, коли чоловік з жінкою працює, це не погано. Це такий, значить, такий базис, такий цемент. Буває таке, що гіркаємося і там якісь непорозуміння, але він музикант. Це постійно таке, це нормально, це абсолютно нормально, у нас в спорі рождається істина. Але ми поділили свої функції. Я займаюся виключно музикою, з підказками, а він займається всім менеджментом, всім проектами, які наша компанія веде. Це і відео, і аудіо, і різні проекти в інтернеті. І вечеринки. Да, і всі п'янки. А, тобто... Обов'язково. А можна ще загадаю бажання, згідно якраз з вашою розповіддю. Адже в Україні небагато є сімей, де мирно існують навіть брати і сестри, матері з доньками, сини з батьками. Отже, я вам бажаю всім, дорогі друзі, нехай це прозвучить саме зараз, в часі сови, де поруч зі мною тато і син Олександр і Олександр Тищенки. Вони існують, живуть в одній сім'ї, і в роботі вони разом. І вони ж, в них все прекрасно, і так має бути у всіх нас, в українських сім'ях, в українських домівках. Нехай все буде чудово, нехай у нас існує мир, спокій, злагода і любов.
Последний раз им помоги, пусть взойдет заря над всей страной, всем им жить и думать о любви, просто жить под солнцем и луной.